Усіх вітаю любителям вирощування рослин. І сьогодні я хочу зробити такий маленький огляд насіння капусти, яку я придбала на 2023 рік. І перш за все хочу вам показати ось таку капусту. Це рання капуста, називається Іюнська, всім відома. Її ще висівала минулого року, але я придбала досить таку велику пачечку. Як бачите, тут є 10 грам і тут дуже багато насіння. Тож в мене залишилося ще на цей рік. І буду я її ще цього року висівати. І, напевно, ще буде на слідуючий рік, на 24-й, а придатна вона до 26-го. Тому що дуже багато тут є насіння. Отже, що тут пише? Іюнська капуста – це чудовий салатний сорт дуже раннього сроку дозрівання. І перший урожай ви отримуєте вже через 60-65 днів після висадки розсади у відкритий ґрунт. Головки округлі чи плоскоокруглі і масою від 1,5 до 1,7 кг. Середньої щільності, дуже соковиті. І сорт відзначається стійкістю до весняних заморозків та дружньо формує урожай. Що я можу про неї сказати? Минулого року я зробила помилку, тому що я не висіла її на розсаду в теплиці, як у 2021 році. А просто посіяла у відкритий ґрунт і думала, що так буде добре. Але в мене не вийшла рання капуста, а в мене вийшла середня капуста. Тобто вона дуже рано не дала плодів. І тому ранньою весною в мене не було капусти. А зазвичай то в мене завжди дуже рано є капуста. Я ще вирощую таку капусту, як биче серце, вона у вигляді конуса. Я вирощувала в 2021 році таку капусту, і вона мені дуже сподобалася, дуже гарні були головки, щільні. Мені ця капуста дуже сподобалась, але, на жаль, я ще цього року її не придбала. Якщо побачу, то ще придбаю. Дуже гарні ці конусні головки такі. Називається капуста биче серце. Отже, така рання капуста в мене іюнська буде. Так, тепер перейдемо до таких пізніх капуст, які ми зберігаємо на зиму. І це мегатон і агресор. Обидва вони – це гібриди, а ось іюнська – це сорт. Гібриди такі я придбала, тому що мої підписники мені підказали, що це дуже хороші капусти будуть. І до цього я вирощувала капусту Амагер вже 3 роки, і вона мене задовільняла, досить непоганий був урожай, головки досить були великі, щільні. Звичайно, все залежить, де ви посадите і чим підживляєте, але все рівно. Єдиний мінус був минулого року, у 2022 році, що в вересні у нас у Львівській області падали дощі, і вона мені почала тріскати. А так, ця капуста Амагер досить добре зберігається. Зараз я її зберігаю і в теплиці, і в гаражі, і в підвалі. І я роблю такий експеримент, де краще буде зберігатися. А зберігаю я її разом з корінням. Я повністю вирвала з корінням і зберігаю з корінням. Так, надовше капусту можна зберегти і використовувати для своїх потреб, для голубців чи для супів. Отож, мегатон. Це середньопізній гібрид капусти для використання у свіжому вигляді та переробки. Це справжній богатир на капустяному полі. Достигає через 100 днів після висадки розсади. При вирощуванні вимогливий до вологості ґрунту і потребує досить великих доз добрив. Вирізняється високою стійкістю до фузаріозу. Качани округло-приплюснутої форми масою 4-10 кг щільною внутрішньою структурою. Це гібрид номер один для квашення. Тобто нам обіцяють, що мегатон буде до 10 кг. Це будуть дуже великі головки. Ну, побачимо. Тут дуже мало насіння є. Навіть от пару насінинок, можливо, 10. Ні, 15 штук. Але дуже мало. От так, якщо пальцем нажимаю, то ось тут видно, що дуже мало насінин. Ну, 15 штук. Можна, якщо ще всі не зійдуть, а може зійдуть, будемо бачити. Так, і капуста білоголова, агресор, теж мені дуже багато глядачів, підписників рекомендували. І почитаємо про неї.
Це гібрид капусти для використання у свіжому вигляді, переробки та короткочасного зберігання, строк дозрівання 115-120 днів і середня вага качана 3-5 кг. Отже, 3-5 кілограмів, а мегатон там до 10 кілограм нам пишуть, що буде. Зберігання до 5 місяців. Тобто, коли ми в вересні чи жовтні вирвемо цю капусту, то вона ще може лежати 5 місяців. Звісно, краще зірвати з корінням. Канчан компактний, щільний, з відмінною внутрішньою структурою, не ушкоджується трипсами і стійкий до фузаріозу. Тож того року я попробую два нових для себе гібриди – мегатон і агресор. І побачимо, чи вони кращі за мою амагер, що я висаджувала вже 3 роки. Буду робити такий експеримент. І тут є 20 штук. Ну і я вам скажу, гібриди завжди дорожче коштують, ніж сорти. У 2022 році було на 6 білокрилки. І дуже важко з нею боротися, але якось вижила моя капуста, я думала, що з нею вже нічого не буде. Просто біло було на капусті. Причому, що я її кропила 2 рази. Перейдемо до 2 гібридів. Це Монако і Корато. Така брокколі. Що про Монако пишуть? Дуже популярний надійний гібрид середнього терміну достигання, період вегетації 70 днів. Ось бачите, 70 днів – це швидше, ніж ось така капуста, бо така капуста 100 днів пише. 70 днів після висадки розсади. Формує качан вагою 1,5 до 2 кг. Рослина компактна, сильною кореневою системою, стійка до фузаріозу і найвища якість серед гібридів – для заморожування, стабільний урожай при будь-яких умовах вирощування. Минулого року я вирощувала брокколі, і, як я вже казала, вона в мене дуже рано мала суцвіття, які можна зрізати. Висотою вона в мене була така до пояса, досить гарно розвивалася, я її підживляла і підливала. Тож я була задоволена, але на ній була білокрилка. Що ще хочу сказати, що коли ми вирощуємо таку брокколі, треба зрізати ці суцвіття, а по боках на другий раз ще брокколі дасть другий урожай. Звичайно, будуть ось ці суцвіття менші, але все рівно ви можете зібрати і заморозити собі, щоб потім на зиму куштувати брокколі, тому що вона дуже поживна і має багато вітамінів, тому варто її садити. Так, і ще ось така Корато. Я ще її ніколи не висаджувала. Новий середньо-ранній гібрид брокколі для літнього та осіннього вирощування. Вегетаційний період 65-75 днів після висадки розсади. В залежності від терміну висадки, компактна рослина з сильною кореневою системою. Великі темно-зелені куполоподібні головки з дуже однорідними середньозернистим суцвіттями вагою 350-650 грам. Хороша стійкість до пустоти. Тілості стебла довго зберігає товарний вигляд і для реалізації в свіжому вигляді перероблювання та заморозки. Отож, ця буде мати 350-650 грам, а Монако буде мати від 1,5 до 2 кг. Тобто Корато буде мати маленькі суцвіття, а Монако обіцяють, що будуть більші. Що я ще хочу сказати за брокколі, як я її вирощую? Я дуже рано висіваю в стакани на розсаду. І дуже рано я її висаджую у відкритий ґрунт. Вона морозів не боїться. Чим швидше ви посадите в холодні дні, тим краще вона буде розвиватися, тому що брокколі не любить жару. Я вже переконалася. Тому не треба боятися, що може бути приморозок, їй нічого не буде. Якщо 1-2 градуси, вона спокійно переживе. Так, і ще я купила 3 сорти цвітної капусти. Опал я вже вирощувала. Снігову кулю не пам'ятаю, теж, здається, вирощувала. А ось осінній гігант точно не вирощувала.
І почну я з осіннього гіганту. Осінній гігант – прекрасний, середньостиглий, високорожайний сорт, голівка великого розміру, плоско-округла, щільна, з ніжною текстурою, відрізняється сильним ростом, маса – 1,6 кг до 1,8 кг. Сорт характеризується відмінними смаковими якостями, рекомендований для споживання у свіжому вигляді, тривалого зберігання в холодильнику і заморозки, із якій до осінніх заморозків і ряду хвороб. Чому я її вибрала? Тому що тут маса пише 1,6 кг, 1,8 кг, тобто обіцяю нам, що буде велика головка цвітної капусти. Цвітну капусту я споживаю у свіжому вигляді, заморожую, а також мариную. Я роблю таке асорті, де йде і огірок, і звичайна капуста, ось така рання. І також даю ось таку капусточку, але перед тим, як я її мариную, то треба чуть-чуть відварити. І дуже смачне таке асорті. І також можна дати і огірка, і помідора. І в 3-літрову банку чи 2-літрову банку – це смакота. Так, і ще інші подивимося на снігову кулю. І що тут пише? Середньоранній сорт, вегетаційний період від сходів до технічної стиглості 90-110 днів. Голівки білосніжні, округло-плескаті, щільні, вагою 500-900 грам, відмінних смакових якостей. І товарна врожайність від 1,5 до 2 кг, і сорт цінується за стійкість до хвороб та погодних умов. Використовують для споживання у свіжому вигляді та переробки. Що мені ще хочеться сказати про таку цвітну капусту? У мене були і в дачі, коли капуста була дуже гарна і дуже високо вона росла, а були і невдачі. Тому що колись я ще на хуторі вирощувала цю капусту, і вирощувала я сама з розсади, посіяла в ящик, і потім ось таку маленьку, таку дрібненьку розсаду посадила я на город. І в мене такі були великі головки, дійсно до 2 кг. Листя таке було високе, і воно ті головки накривало. І це дуже добре, тому що там чорнозем, поживна земля. А ось тут вже, де в мене ділянка, є в мене глиніста земля. І ця цвітна капуста росте досить невисока і, відповідно, і не дуже гарні має головки, але все рівно я вирощую. І теж саме основне, навіть якщо ви не вирощуєте розсаду, а купляєте, щоб не купляти таку вже дуже велику розсаду, тому що тоді головки не зав'язуються. Краще шукати дрібненьку розсаду і маленьку. Я вже переконалася, тому що я ще один рік купляла розсаду таку велику, гарну, і з того нічого не вийшло. А чим дрібніша розсада, чим скоріше ми висадимо, тим гарніше буде наша цвітна капуста. Так, і Опал пише: надійний сорт цвітної капусти призначений для отримання надранньої продукції у відкритому ґрунті і теплицях. І за строками дозрівання немає конкурентів. В межах 55 днів з моменту висадки розсади. Соцвіття тверді, компактні, сніжно-білого кольору і масою від 0,6 до 1,5 кг. Тобто вона буде дуже рання, оце Опал. Її треба самою першою вирощувати. І обіцяють, що вона буде дуже рання. Так, і ще я одну капусту забула взяти. Це червоноголова. І зараз я візьму. І ще я взяла ось таку капусту червоноголову. Лангедейкер зимова. Чому я взяла пізню зимову таку червоноголову капусту? Тому що коли вона рано дозріває, то в такий період ще не дуже то хочеться такої капусти. Тому що ну, і цвітна є, і брокколі є, і там ще рання є. А ось коли вона пізня, то я думаю, що я її буду зберігати з корінням, щоб потім в зимі робити салат. Я люблю таку капусту, червону голову, і мені подобається салат з неї. Отже, тут пише, що пізньо стиглий сорт, вегетаційний період від сходів до технічної стиглості 150-160 днів, утворює великі качани округлої форми, дуже щільні, темно-фіолетового кольору, і масою від 2,5 до 3,5 кг. І сорт цінується за відміну транспортабельність, використовується для споживання у свіжому вигляді, переробки та тривалого зимового зберігання. Ось таких пару капустин собі посію і вирощу. Надіюсь, що виросте, щоб мати на салатик. Інколи хочеться, щоб зробити салат з такої капусти.
Я майже кожного року вирощую, тільки ось чомусь пропустила 2022 рік. А так то я завжди майже вирощувала таку капусту. Різні сорти я вирощувала, а ось цього року вирішила взяти зимову пізно. Ось такі капустушки я буду вирощувати цього року. Інші капусти кольорові, брюссельські я не вирощую, тому що просто я їх не використаю. І даремно висаджувати мені не хочеться. Тому тільки ось такі мені полюбилися капусти. Це ранні, це пізні, це брокколі і цвітні. І ще ось така червоноголова. Знаю, що є ще савойська, що є ще кольорабі, що є ще брюссельська, але я їх не вирощую тепер, але я їх вирощувала, і в мене був досвід їх вирощування. Просто вони якось у мене не прижилися. Тож всім дякую за увагу. Цього року я побачу, чи хороша мегатон, і чи дійсно вона виросте до 10 кілограмів одна головка. Порівняю своєю капустою армагер. Дякую за перегляд. Дякую усім за підписки. Надіємось, що у нас все вийде. І виросте і цвітна капуста, і брокколі, і рання, і зимова, і така червоноголова. Бо для того ми висіваємо, садимо, щоб був гарний урожай. І щоб ми мали свої продукти, а не купляли. Тож усім до зустрічі, до слідуючих відео.